Зібрання, урочистості і нагородження – важливий елемент і навчального процесу, а для цього потрібна актова зала. Тепер учні та вчителі ліцею «Вибір» зможуть проводити шкільні заходи у новому форматі. Перед початком нового навчального року у ліцеї «Вибір» завжди підводять підсумки минулого навчального року та нагороджають найкращих учнів. Але цьогоріч це особливий захід, адже відбувається він у відремонтованій актовій залі. Новий освітній простір з'явився тут за підтримки депутатів-моторовців. Це можливість проводити нові заходи в новому форматі, тому що актова зала буде мобільною, буде тренінговою. Різні події, які будуть у нас, вони будуть проходити в новому форматі, сучасному форматі, я ще наголошую раз, нової української школи. Ліцей «Вибір» був побудований майже півстоліття тому. Багато шкільних кабінетів і приміщень потребують ремонту. Але навіть за допомогою міського бюджету та батьківського комітету не вдається виконати увесь об'єм робіт. На допомогу навчальному закладу прийшли депутати фракції «Нова політика». Уютні і теплі умови для учнів, для педагогічного колективу, вони дуже важливі. Тому, зі своєї сторони, я, як депутат фракції «Нова політика» і в цілому вся фракція «Нова політика», прекрасно розуміємо, що ми просто зобов'язані робити вклад в цю отрасль. Я хочу подякувати за цей освітній простір міській раді, а також депутатам міської ради, які виділили кошти для нашого ремонту. Учні також у захваті. Анастасія, наприклад, шкільна активістка і завжди бере участь у різних заходах. У нас зробили такий красивий ремонт в актовому залі, мені безумно подобається, у нас стала красива сцена, перекрасили все, нові жалюзі, все дуже красиво, дуже удобно. Я думаю, це нам допоможе в цьому році проводити різні мероприятия, це безумно удобно. Депутат міської ради Сергій Полив'яний говорить, у освітній сфері існує багато проблем, які неможливо вирішити миттєво. Але, запевняє, депутати фракції «Нова політика» завжди допомагають школам, садочкам та іншим соціально важливим об'єктам. Может, рассмотрим вопрос выполнения ремонтных работ в столовой. То есть приобретение новых столов, стульев, покраска стен. То есть, чтобы эта столовая тоже уже соответствовала более-менее европейскому уровню. Тож навчальні заклади завжди можуть розраховувати на підтримку моторівських депутатів.